Уроки військово-патріотичного виховання провели для школярів Берегівської гімназії. Представник відділу цивільно-військового співробітництва Збройних сил України оперативного командування «Захід», учасник АТО, підполковник Андрій Рисюк, поспілкувався з учнями на суспільно важливі теми. Ми всі розуміємо, що найважливіше – це, скажімо, хліб, а наступне по важливості йде те покоління, яке виростить і дасть змогу його коштувати. А вже потім для інститут сім'ї, інститут держави. Мені дуже важливо було сьогодні поспілкуватися з дітьми, тому що це те майбутнє, на яке ми заслуговуємо. Учні активно та із захопленням долучалися до дискусій, відповідали на запитання. Урок був наповнений великою любов'ю до України та її героїв. Я вважаю, що кожні батьки бажають своїй дитині найкраще. Я просто професійний військовий, який в Збройних силах з 14 років, починаючи з Суворовського училища, поділився своїм власним досвідом, своїми власними пережиттями. І я впевнений в тому, що щось позитивне вони з цього заняття візьмуть собі для подальшого свого життя. Самі школярі кажуть, послухати розповіді про події на сході України, про героїзм українських бійців, спостерігати за зображеними на дошці таблицями було цікаво. А також впевнені, що такі заходи здатні відіграти велику роль у процесі формування їхньої особистості. Я хотіла б досягти в майбутньому, тому що воно для мене досі досить розмите. І я бажала б, щоб кожен учень будь-якої школи почув це. Тому що якщо людина хоч трохи задумовується про своє майбутнє, то вона обов'язково зробить для себе висновки. Так, ви знаєте, я розуміла, що мені потрібно жити тут і зараз. Мені потрібно будувати міцний фундамент свого подальшого життя. Я повинна думати і про себе, і про своє майбутнє. Такий патріотичний захід був організований спільно з лісівниками ДП «Берегівське лісове господарство». Керівництво гімназії запевняє, такі заходи будуть проводити і надалі. Це урок мужності, справжній урок мужності, як я вже казав дітям, коли ми закінчили заняття. Пан Андрій дав такий урок, якому варто повчитися, навіть вчителям. Школярі погоджуються, майбутнє твориться вже сьогодні, а патріотичне виховання в цьому відіграє чи не найважливішу роль.